Везе і несе хто що може, від маленьких пакуночків до кількатонного вантажу. Усе для української армії. Підприємці одного з найвіддаленіших гірських куточків Надвірнянщини, села Бистриця, зголосились помогти військовим, передали продукти. Це у основному, це всі наші підприємці, це все ці магазини, все. А військовим трудом сили, терпіння і все, що від Бога. Трималися хлопці. Жителі сіл Назавизів і Мирне теж не обійшли увагою питання забезпечення українських військових усім необхідним. Очільник цих громад розповідає, нинішня ситуація в країні не залишає байдужим нікого. За ініціативи Надвірнянської місцевої оборони при підтримці церкви села Назавизова та церкви села Мирно, депутатів, членів виконкому Назавизівської сільської ради, при підтримці громади вдалося зібрати невеличкі пайки на підтримку нашої української армії. Це то найменше, що громада сіл Назавизів Мирне може зробити для підтримки нашої армії і для загальної перемоги, в яку ми всі віримо. Це посильний вклад громади. І я думаю, що це не остання акція, яку ми будемо робити. І ще не один раз зробимо такі подібні акції, щоб допомогти нашій армії. Власне, люди приносили продукти харчування, самі закуповували. І сільська рада зібрала гроші, на ці гроші закупила також продукти харчування для наших бійців. Громада іншої крайньої точки району, гірського населеного пункту Чорний Потік, теж проявила велику ініціативу щодо підтримки військових. Голова села каже, земляки хочуть допомогти 5-му батальйону територіальної оборони, який зараз перебуває у зоні АТО. Разом з хлопцями із самооборони, як обласної, так і надвірнянської, і осередку самооборони села, а також членами виконкому і з цілою громадою, долучилися до акції «Підтримай армію». І зібрали на даний час десь біля 3 тонн продуктів на 5-й батальйон. До акції долучилися як і пенсіонери, як і церковна громада закупили коштами, так і кожен небайдужий в нашому селі, бо більшість людей служили в армії і знають, яку зараз допомогу потрібно нашій армії. Громадою було зібрано десь коло 400 кілограм макаронів, тепер гречки, цукор, сіль, спеції, чай, сигарети, 85 блоків води мінеральної, яку зараз потребує схід, бо така зараз там спекотна ситуація. Більше ж з такого миючі засоби, тепер засоби гігієни. Вода, харчі, білизна, шкарпетки – це малий перелік з того, що передають наші земляки у гарячі точки. Прикарпатці всіляко підтримують військових, щоби спільними зусиллями наблизити перемогу.